Всем привет, с вами Андрей Чент, и да, это новый выпуск «Один за всех». Буду, как всегда, благодарен за лайк в начале видео. Вам не сложно, а мне будет очень приятно. Также заглядывайте на канал Мишани. Мишаня также снимает реакции на крутые шоу, а даже некоторые шоу Чент и не снимает. А у Миши эти выпуски есть. Поэтому ссылка на Мишаню находится в описании. Вдруг вы еще не в курсе. Мы вообще бывали с Мишаней и вообще в нашем трио. Делаем совместно реакции, поэтому заглядывайте, поддержите Мишаню и давайте же начинать новый выпуск «Один за всех». А сегодня у нас выпуск под названием «Голодные сестры». Давайте разбираться. Добрий вечір, я Михайло Присяхнюк, і це проект «Один за всіх». У цій студії ми допомагаємо тим, хто втратив надію на справедливість. Наліть собі до води. Одне брудне ліжко на двох, розбитий посуд на підлозі, обдерті шпалери, зламаний туалет і хробаки у ванній. У цій захаращеній квартирі у самому центрі мільйонного Дніпра патрульні виявили двох маленьких сестричок, що задихалися від смороду. Ця новина шокувала мільйони українців. Коли приходила поліція, я піднялась подивитися, що там відбувається. Двір була приоткрита, то там було состояние. В квартирі таке ужасне, все кучами валялось на полу. Діти, тот в одних трусиках, тот голенький бігает. Півторарічна Аня та п'ятирічна Діана плакали та були налякані. Заспокоїлись вони лише у лікарні після того, як їх нагодували гарячим обідом. Виявилося, у квартирі взагалі не було їжі. Аби не вмерти з голоду, діти харчувалися пінопластом та папером. Діти дуже голодні були. Вони зараз вже, коли їдять, вони не можуть наїстися. Можу зазначити, що діти випорожняються пінопластом, волоссям. І бумагою. Тобто це каже про те, що, мабуть, не було чого їсти їм, і вони вже їли те, що було під руками. Журналісти «Один за всіх» розшукали горе батьків, які ледь... Є такі-то зараз аватари, да, покажуть? ...не прирекли маленьких донечок на голодну смерть. У тому, що трапилось, вони звинувачують своїх же дітей, які А, діти в цьому всьому шик, обожаю, вообще. Діти виноваті. Повернули в квартирі усе з ніг на голову. Але незважаючи на це, зараз єдине бажання батька та матері повернути доньок додому. Ну хоча так сразу не посмотрю, вроді б не прямо аватари, що такі аж генерали аватарів, ну вроді б ні. Ми своїх дітей дуже сильно любимо і хочемо їх повернути. Народом моїм багато братиків і сестричок і будемо жити щасливою сім'єю. А, вона ще хоче народжати. Обожаю таких вот родителей, которые народим еще, как бы. Тут двоим, как бы, жизнь спаскудили, а мы еще нарожаем. А это дело несложное. Мы будем биться до конца. Сьогодні в студії «Один за всіх» ми дізнаємось, через що ці горе-батьки морили голодом власних дітей. Чому бідолашних дівчаток не врятували їх родичі? Які жахаючі факти життя із батьками п'ятирічна Діана розповіла нашому психологу? І чи повернуться після пережитого жаху сестрички додому? Наверно, ні. Розібратися у цій історії нам допоможуть гості та експерти. Лікар-педіатр Ганна Горбань. Жесть. Представник Служби у справах дітей та сім'ї Олексій Наумук. Актриса та телеведуча Римма Зюбіна. Телеведуча Юлія Бортник. Та наші постійні експерти – адвокат Сергій Костира і психолог Анна Кушнирук. Тітка та хрещена сестричок ледь не зумліли, коли побачили, до чого дівчаток довели батьки. Сьогодні вони тут, щоб діти знов не повернулися в домашнє пекло. Зінаїда Похил та Олена Панченко. Добрий вечір. Добрий сідайте, будь ласка. Здравствуйте. Здрасте. Давайте спочатку познайомимось. Ви хрещена однієї з сестричок? Саме маленька, так. Так, а ви? Я сестра Сергія. Це батько дітей? Батько однієї дитини. Малыш. Анечки, так. Так. Як можна було допустити до того, ну, що я зараз бачу? Юля не мать. Це не мать. Це ізверг. Вона їх не може нормально покормити,
ласку дать. Она не может этого. Она их только бьет, забивает. Они у нее, что волчат. Пугают. Про цю трагедію ви ж дізналися тільки з новин. Ні, ні. Он мені дзвонить, кума, у мене забрали дітей. Я говорю, подожди, що значить забрали дітей? Що произошло? А они пришли, типа, якобы отца защищать? Он мне начинает рассказывать, типа, я пришел до Юли, ну, в комнату, сделал замечание, почему ты не убираешь. У нее началась истерика, она начала, как он мне рассказывает, начала бить посуду. Мне позвонили всем, Сережа, сестра, я не могу с ней справиться. Я говорю, давай я приеду. Тебе не надо приезжать. Мы не пустим вас. Мы не пустим. У нас, говорит, уже был наряд. Юлю утихомирили, сказали, что... Она вышла, Юля, извините, матюком сказала. И опять начала продолжать бить посуду. Вызвали второй патруль. Вот что побачили полицейанты. Давайте подивимось. На спецлінії 102 надійшов виклик, просимо не сварку. Телефонував чоловік і повідомив, що його дружина в неадекватному стані. Вона б'є посуд, свариться з ним. І коли патрульні приїхали на місце події, подивилися, що дійсно... В квартирі розбитий посуд, розкидані речі. Жінка зізналася в тому, що вона посварилася з чоловіком. Умови проживання були, ну, дійсно жахливі. По-перше, бруд. Санвузол не працював, ванна у жахливому стані. У дівчаток було одне ліжко на двох з брудною білизною. Діти виглядали занедбано, брудні. Отут я розумію, коли я смотрю супермаму, говорять хазяйственність. Отут оцінка согласен. Один. Одяг на кілька розмірів більше у них, і видно було, що вони голодні. І дивилися на правоохоронців ось такими велетенськими голодними очима. Ну, мені сказали, що вони були голодні. Хотя Юля говорит, я их кормила. И Сережа мне сказал, да, они кормлены, напоены. Да. То есть как бы дети никогда не нуждались ни в чем. Постоянно еда была. Лікарі розповіли, що вони не могли просто нагодувати дітей, адже діти їли, їли, їли. Дітки були дуже грязні, смердючі, з педикульозом. Ні, одна із дівчин... Ну, да, я так розумію, там ніхто і взагалі їх і не мил. Это... Видели ту ванну взагалі, а туалет? Дітки було виявлено анемію, яка може бути зв'язана с тем, что дитина погано харчувалася в першу чергу. Он говорит, это неправда. Я и мои співробітники были нажахані тим, що діти випорожнялися пінопластом, волоссям, бумагою. Це ж як потрібно? А, они начали какать пінопластом даже. Було голодати дітям, щоб вони їли пенопласт та бумагу. Он говорит, неправда. Я Сережа звонила, он говорит, Зина, это неправда. Але ж діти точно на 100% були голодні, адже в них виявили анемію. Це говорить про те, що дітей не годували адекватно тривалий час, а ще й не стежили Жесть. За тим, що вони роблять і які предмети вони кладуть до рота. А туди може потрапити те, що вбиває односекундно. Наприклад, батарейка. Ви, до речі, були там? Я останній раз, чесно, була після смерті мами. Як давно ваша мама померла? Мама умерла 2 роки назад. Ця квартира, вона належить вашому брату? Так, да, ну там, виходить, ми прописані. Це від матері залишилось, да, наскільки я розумію. Да, і на спадщина. Нас, да. Юля приїхала, кстати, к Сереже, моєму брату, перший раз, коли було 40 днів моїй мамі. Сережа мені позвонив, ко мені приїде жінка в гості. Вона приїхала одразу з дітьми. У неї вже було кілька дітей? Двоє дітей, так. Да, Ніка і Діана. Стоп. Так там тільки двоїх і показали. А там сказали, що від цього чувака один ребенок. Где третій? Ніка, їй скільки років? Шість років. Старша моя. Діана. Отже, коли двох дівчаток вилучали із квартири, старша, шестирічна Вероніка, була із бабусею у селі, де прописана мама дівчат. Вони переписувалися, от знаєте, по телефону. А, тобто був ще один ребенок, який з бабушкою, а двоїх забрали. Це був сайт знайомих. Тобто всього троє дітей у нього. Тобто він там шукав собі дружину. Ну так, він, виходить, в плані того, що маму похоронили, він залишився один. 32 роки, я розумію, що чоловік хоче, щоб поряд була нормальна жінка, яка буде годувати, з якою народяться діти, адже до цього... Сережа не був готовий, не був. Я скажу, чому. Він звик, що його всі проблеми рішала мама. Всі його проблеми рішала мама. От к чому я говорю. Короче, самостоятельний, хороший мужчина. Таких треба брати в першу чергу. Говорю, ілі я. Ілі я.
От у мене з усім всім виникає одне запитання. Те жахіття, яке особисто я бачив у квартирі, воно не народжується за один день. Це скільки потрібно було лайна в ту ванну накласти, щоб там черв'яки завелися? Це не один день, і не неділя, і навіть не місяць. Чому ви не звернули на це увагу, як найближчий родич у тій сім'ї? Та я хочу сказати, що сестра про це все знала. Я не знала цю. Ви 2 роки не заходили в цю квартиру. Ну, я к ним приїжджала, тільки ми зустрічались на нейтральній території, на вулиці. Ілі я їм дзвоню, вони мені говорять, нас не вдома. В якому стані була ця квартира, ну, тоді? Ну, вони вбили її. Вона не хазяйка. До цього взагалі був євроремонт, як би там, хай-тек. Юля, сразу. Хочу сказать. Ну, я понимаю, что там тоже, наверное, был такой а-ля совдеп и так далее. Ну, да, я думаю, что там не такой срачельник, как показали сейчас. Посуда лежала грязная, не заметена ни в зале, ни в комнате. Я еще сказала, почему вы не убираете? Сережа еще такой, скажем, парень, он убирает. У него есть. Мы видели прям. Наверное, это... Вот этот Сернова. Вот это он приученный, это есть. У кого-то есть вопросы? Вы видели? Ну там реально убрано. Там чуть-чуть там, ну, подмести там. Отже, таке поводження із квартирою було одразу в неї. Да, ну как-то у неї не було такого, скажем, как вам сказать, от как хозяйка, знаете, он мне сразу жался, она не умеет готовить. Сережа убирает, как бы только что минуту назад горела, вообще как бы ни к чему не приученный, он привык, чтобы за ним все мама делала. И потом через минуту Сережа вообще убирает. Логіка? Що таке логіка? Я не знаю. Я чому запитую, вот дивіться. Це саме Юля довела до такого стану? Подивіться. Да. Сережа убирає, та Юля опять насрет. Сережа убирає, та Юля опять насрет. Так там все квартиру. І було. Я бачила, вона не убирає, не моє посуду, не готовить їсть. Дивіться, це ж просто... Це ж... Как, а ви, я так понимаю, в туалет они ходили как? Нету бачка вообще. То есть, я так понимаю, набирали, наверное, с ванной ведро и потом смывали в туалете. Жах якийсь. Да. Это надо было. В ванне ползают храбаки. Было все чистенько, я вам сразу скажу. Мы когда приехали, убирали. Санвузол не працює, дивіться, все занедбано. Білизна чорна та брудна. Я вам хочу сказать, что даже нету мебели, которая стояла мебель у нас в зале, и ее нету. Але в цій квартирі жило 2 дорослих людей. І наскільки мені зрозуміло, він не з обмеженими можливостями, тобто у нього є всі кінцівки. Конечно, він конечно. Міг поприбирати, він міг налагодити туалет, санвузол, він міг помити посуд і так далі. Да, да. Все вірно? Він же не хворий, якийсь неспроможний. Руки є, я теж його не оправдую. Тоді давайте не будемо говорити, Юля погана хозяйка і тому все так. Вони обидва засранці. Да, да. Да, да. Все. Я им говорю. А вначале ты что говорила? Я вообще его не оправдываю. Не, ну это все как бы Юля, но я его... он у меня убирает, но я его... Звоню, Сережа, есть работа. Это. Можно заработать деньги? Говорю, лично говорила, есть за день 500 гривен заработать. 600. Нет, я не пойду. Мне нужна официалка. Они мне только звонят. Дай денег. Дай денег. У него какая-то освіта є? Нема. Школу він закінчив чи ні? Так, да, закінчив. 11 чи 9? 9 класів. 9 класів. Що робити? Що він вміє руками? А що після 9 класу він робив? Жобу технікум потирати. Був чи що було? Ні, не було він, нічого. У нього не було, він такої халатний став. Ну я його таскала з собою тобто на роботу. Тобто після 9 класу нічого? Ні освіти, ні армії, нічого ні, не було? Ні, ні, він не пішов. В армію він не хоче піти, там контрактники отримують гроші. А навіщо йому було шукати роботу, адже поряд була мама, сестра, які давали гроші. Ви могли б нічого не робити і геть ніколи не спілкуватися. Але ви ж обираєте спосіб піклування про нього, як про, знаєте, неблагополучну дитину. Як дитина. Але він не дитина. Да, Сережа, от, єдине, він не розуміє, що таке бути отцом. Він думає, що він конфет, сладостей накупив дітям. Це прекрасно. Я созванювалася з Сережею кожен день, плюс сусідка знизу. Вона мені дзвонила, Зін, там, що відбувається, я завжди знала, що у них. Таня стала жалуватися, що діти плачуть. Все время діти плачуть. Це сусідка? Да, Таня мені жалувалася, що вони плачуть. Я говорю, Зіна, Юля б'є їх. От за що вона мені сказала одразу. Юля їх б'є, Сережа їх захищає. Говорить, я слышу, говорить, Сережа їй кричить, Юля, не бій дітей. Ви розумієте, що потрібно робити, коли слушати. Вам повідомляють, що дітей б'ють? Ну, визвали ж соціальну. Ви викликали? Сусідка визвала соціальну.
Наскільки мені відомо, сусіди зверталися до служби у справах дітей неодноразово, але служба у справах дітей не реагувала на звернення, адже вони казали, що вона зареєстрована в іншому місці. Це не до нас. Так? Да. Служби були декілька разів повідомлення, що там крики, що там часто вони бували, інколи бували випадки. Все, якщо живеш не по місту жительства і кліпаєш дітей, ми тут безсильні, ви в другому місті живете, поэтому, продовжуйте здіватися далі. От вернетесь когда домой, тоді ми будемо реагувати. Коли мама з цим чоловіком, може, на трішки підвищеному тоні, і сусіди визивали поліцію. Ми не приходили з перевірками, тому що вони нас не перебували на обліку, на контролі, вони нас не проживали. 10 заяв було, чули? 10 заяв було до служби у справах дітей. Не, ну это вообще, если честно, это халатность какая-то службы по детям, я не знаю. Что за хрень, я впервые такое слышу. И каждый раз была ответ одна и та же. Нехай едет в село, и там нехай занимается службой. Ну то, что я сказал вначале, типа, тут можешь клепать, то есть, типа, у нас есть, если живешь не там по прописке или там по месту жительства, можешь вытворять что хочешь, мы не будем реагировать. Что это за хрень? Надо там нахрен гнать всех в шею, кто там работает в этой службе безопасности детей. Да, да. Это уже порушення зі сторони служби, тому що служба займається по місцю проживання. Да. Они у меня жили вместе. Они прописки. Она мне звонит, говорит, Лен, вот такая ситуация, меня выгоняют Сережа из дома, можно я к тебе приеду с детьми? Сережа выгоняет? Да, что Сережа ее выгоняет с детьми, на улицу. Я как кума, как крестная, говорю, мне детей жалко, я люблю детей, говорю, приезжай. Приезжай ко мне, все, у меня постоянно еда есть, у меня чисто, у меня, то есть, нормально в доме, я живу в селе. Так, вона до вас приїхала. Она не приїхала, она пришла пешком, пешком пришла ко мне. Я не знаю, сколько там идти километров, я уже не помню. То, что я увидела, честно, я была в шоке. Дети грязные, непомытые. Я начала, как крестная, как ума, начала на нее кричать. Говорю, Юля, почему ты довела, извините за выражение, твою мать, до такой степени, говорю, детей? Сколько раз я тебе звонила, сколько раз я тебя умоляла, просила. Ты то бросаешь трубку, да, то ты меня не пускаешь в квартиру, говорю. Я хочу, я хотела добиться, я пыталась как-то что-то ей в голову. Докричаться хотела до нее. Что результат ваших криков? Вы сварились на ней, яка была ее реакция? Она, знаете, вот так стоит, она на молчит. Меня смотрит, как будто, Она молчит, она не отвечает. А чого Сергій їх виганяв з дому? Тобто це був фактично перший такий серйозний скандал? Ні, вони сварилися часто. Часто? Тобто сварки. А що було привідом для цих сварок? От Сережа дзвонить, вона не вміє готувати їсть, вона не готує. Це у нього були такі. Це він вам жалівся? Я говорю, а чого ти не готуєш? Ти прекрасно вмієш готувати. Ми ж розуміємо. Звісно, він прекрасно вміє готувати. Якби постійно мама готувала, але він теж вміє. Просто не показывал свои таланты, он скрывал. Еще привет для сварок. Бруд, їжи немає, грошей немає, її ставлення до дітей. Ви мали можливість за цим спостерігати. Я чи доглядала, чи, може, сварила, чи била, і якщо била, то як? При мені била. Як? Хватає тут так за руку, да? І питається, говорить, давай, іди отак, типа, як отак, бере її, так толкає, да? Іди, типа, спать, 5 часов вечора. А? На очах у вас? Да. Да. Ага. И что, я говорю, ты что, вообще уже, говорю, рамсы попутала? Ты что? Ну, ты тоже такой, Эля, базар. Ты что, рамсы? Ты что? Что делаешь с ребенком? Так. Ну, ты нормально, я говорю, вообще. А что, она, говорит, ко мне лезет? Говорю, Юля, подожди, ребенок не подходит, это самая старшая Ника. Мама, я хочу кушать. У меня не могу кушать, иди. Я говорю, я беру Нику за руку. Я приготовила поесть, я сварила суп, я сварила, хорошо приготовилась, хорошо, я не могу, я последнее, я все отдам детям, я сама не поем. Вот они... видно, голодают. Они едят, они не могли наесться. Детей я купала, я лично купала. Я посадила Аню в ванную. Честно вам сказать, я когда снимаю с ребенка памперс, она еще был годик и месяц. Я честно говорю, у меня у мужа вот такие слезы текли. Там, наверное, раны, все завонялось, загнило. Я снимаю памперс, у ребенка полностью прелое все. Я представляю, это
тихий ужас. Красная. Классичная ребенок ситуация. Ребенок развивается от того, что болит. Ему не больно. Да, да. А где в цей час была мама? Я не разумею. Она лежала, отдыхала. В комнате. Він, у меня болит голова. Да, болит. Все время. Это было. Отже, наскільки я зрозумів, це був місяць відпочинку для Юлі. Відпочинку. На уличке гуляли. И хотя бы щось. У нас на Леху. Вот Снеж, напиши, сколько уходит памперсов в день? Вот сейчас ему почти скоро 4 месяца. Ну, 7, мне кажется, так точно. 7 раз в день, это минимум, подгузник меняется. А может даже, наверное, и до 10, если там прям Леху понесет. Он, Снежка, пишет, до 10, видите, чен знает. А прикиньте, сколько времени, наверное, ребенок ходил в том подгузнике. Он там, он же постоянно в тот подгузник наделывал, его не меняли, он переполнялся. Это ж все фекалия, это все ж как бы, ну, прикиньте, это все ж как назвать это правильно, а? Бактерии, это все разъедает твой боже. Санаторий, да. Зін, Олена, ви стверджуєте, що постоянно. Зло в цій родині Юля. Є вода. Адже да. Вона... Якщо що, Снежка зі мною, якщо вдруг лежить з Льохою в спальні, но я Снежки провел всі комунікації в кімнату. Єдине, що, звісно, провода видно і так далі, но у Снежки тепер є картинка, яка не тормозить по HDMI, у неї є звук, вона мене хорошо слышит, вона бачить зі мною випуск. Такой вот онлайн выпуск, чтобы Снежка тоже могла лицезреть. Мала дітей до такого стану. А от її мати запевняє, що справжній тиран в цій сім'ї саме Сергій. Людмила Власенко та Євген Перепелець. Добрий вечір, Людмило. Ви сьогодні із підтримки... О, подождите, я что-то пока со Снежкой общался, Китя, я что-то пропустил, подожди. Кто это? Саме Сергій. Людмила Власенко та... Бляха-муха! Простите мне, мои хорошие. Правда, чен завтыкал. Ай, для відпочина улички гуляли. И хотя бы что с дети ели. Да. Зін, Олена, ви стверджуєте, що зло в цій родині Юля. Все, успокойся. Адже вона довела дітей до такого стану. А от її мати запевняє, що справжній тиран в цій сім'ї саме Сергій. Ага, все, это пришла мама этой Юли. Людмила Власенко та Євген Перепелиця. А второй это кто? Добрий вечір, Людмило. Ви сьогодні із підтримкою? Це ваш молодий співмешканець. Сідайте, будь ласка. А, это ее мужчина? Як ви дізналися, що трапилося з дітьми? Вона позвонила. Редва кричить і непонятно нічого, поки я почала таке, успокойся і розкажи мені, що у вас случилося. Вона сказала, що у нас забрали малих. Я їх хочу повернути собі. Чому це сталося? Ну, довела дітей. Її чоловік визвав на неї мінтів, там у них були розборки. Він на неї визвав мінтів, щоб її вигнати з квартири. А чи були якісь підстави? Для того, щоб поліціянти забрали дітей, чи вдома було все нормально? Ну, якщо я так бачила по тих фотографіях, що показувала той, то там я б теж їх забрала. Ну, я про це не знала. А ви в них вдома не були? Ні. Чому? Ну, ви ж мама і бабуся. Я привозила їм продукти. Дивіться, постійно сидить з опущеною головою, з опущеним взглядом. Ти ворот, вони виходили з дітьми. Ви привозили продукти і навіть не піднімалися до квартири? Вони на автовокзал виїжджали, забирали. Ну, я привезла продукти, у мене робота, я працюю кожен день. Я привезла продукти, передала, що там мені треба в городі, я скупилася і уїхала. Ну, хоча, мама, хоча б підемо там чайок вип'ємо, щось поїмо. Ні? Ні, чи вона знає, що я туди не піду. Того, що я не хочу спілкуватися з цим чоловіком, котрим вона живе. Він мені не подобається. Чому? Того, що він сидить на дітські гроші. А яку вони там таку суму отримують? 800 гривень. 800 гривень? Це сильно. Я представляю, як там можна гульнути. На от теж цих 800 гривень приходять, мабуть. Ні, вроді приходять. Та ви що, прям можна купити ну, пачку підгузників. Смотря ще яких, звісно. Леха их быстро ухандохает. Ну, а питаться можно воздухом. Ну, вообще, я не понимаю, как можно рассчитывать на эти государственные деньги и так далее. Таких вот 800 гривен. На месяц? И цього вистачає? Виживали.
Треба ваша донька прибирати. Могла довести до такого стану квартиру? Ну, ви ж її краще, чим ми всі тут знаємо. Ну, якщо жити на 800 гривень, що можна купити? Дивіться. Міша, а можна я запитаю? Ні, підождіть. Може, ваш син може піти на... А, це дочь, точніше. Ладно. Работать, может, надо. Работы нет. Ну, подождите. Речь не про гроши. Можно быть бедными, скромными, але аккуратными. Ну, чисто, это правда. Можно вымыть за собой унитаз и ванну. Это правда. Хозя... Вот бывает видно, когда, ну, там, старенький ремонт, там, ну, чисто. Это правда. То есть, когда видно, что, как бы, вот, достатка прям большого нету, но все равно люди даже вот в том, чем имеют, они пытаются содержать какую-то чистоту. Китайським милом, будь-чим, ну, просто щіточкою. Купити. Просто ті умови, які там є, це антисанітарія. Діти не можуть жити в таких умовах, і дорослі. Я задала йому, просто ти збираєшся йти на роботу. Треба заробляти на дітей гроші, ти повинен їх обезпечувати, якщо ти взяв їзд з двома дітьми. Що ти збираєшся робити? Угу. Він мені відповів, а твоє яке діло? А, навіть так, а чому так зухвало? Ви ж теща. Ну, він себе вважав крутим. Як в неї взагалі в житті опинився Сергій? Де вона його шукала і знайшла? По телефону. Можете пригадати, що вона про нього вам розповідала, коли вони познайомились? Ну, що нормальний чоловік, що їдемо познайомимося, потім поїхала познайомитися, сказав, що буде жити. А попередній чоловік? В неї ж ще двоє дітей від попереднього чоловіка? Да. Чи від двох чоловіків? Ні, від одного. Від одного. Який він був? Такий самий. Як його звали? Ростик. Ростик. Як вони жили? Чим він займався? А що можна розказати, якщо вони жили буквально 4 місяці? Год і 4 місяці. Рік і 4 місяці? Да. А як же ж діти, двоє дітей народилися? Ну, от народилася одне, вони пожили, розійшлися, зійшлися, зробили другого і воспитувала їх я. А чому розійшлися? Тому що він на неї піднімав руку. А після розлучення Юля повернулася до вас? Так. Да. З дітьми разом? Так. Да. З однією дитиною. Друга вона родила в мене. Діана ж теж народилася від того Ростика. Правильно. Тобто, я так розумію, що в якийсь проміжок часу ваша донька знову відлучилася до Ростика. Завагітніла і повернулася знов до вас. Так. Да. Ви ж, напевно, сварилися через це? Ну, що сваритися, якщо... Як ви, бабушка, могли вигнати їх, щоб вона з дітьми спала в садикі, в бесідці? Вони тоді приїхали Людмила, на квартал. Людмила, що це за історія? Ця ситуація була. А коли була? Це я була, вигнала? Сказали, що мама вигнала. Давайте це почуємо відповідь. Зінаїда, дякую. Давайте Ні, почуємо. Мені просто інтересно, коли це було, коли їх виганяла з хати і вони спали на морозові? Поняття немає. Ну, і я про це не знаю. Я бачу, що ви зараз мені у вічі не дивитесь. Вам... Сейчас прямо? Она весь вы. Я пытаюсь вообще увидеть ее взгляд. Она постоянно опущенная голова и смотрит Соромно вниз. Соромно за щось, чи що? Соромно за свою дитину, що вона натворила. Чого вона від нього не ушла? Чого вона не... Ну, до сих пор знаходиться з ним. Вона не общається ні з ким. Зі мною вона не хоче підтримувати контакт. А чому так? Ви ж мама. Чому з мамою не спілкуватись? А то, що мама не те, що треба, їй розказує, по її словах. Уча, як треба жити. Вона, коли маленька була, там така сама поведінка була, як тільки ви їй говорили, доця, так не можна. Вона там махала ручкою і йшла геть, чи ні? Чи вона ні. Просто припинила вас слухатися з підліткового віку? Да. То, що я її опікала, ні, все, що треба. Все... Юля родила дитинку, її бросив чоловік, я біля неї сиділа, помагала, обезпечувала цих дітей і все остальне. Ну, а як ви думаєте, чому ваша донька стала такою поганою матір'ю? А ви взагалі вважаєте свою доньку поганою мамою? За цей случай, так. Да. Тому чому вона стала такою? Того, що я багато їй дозволяла. Дуже заносила, як кажуть, сраку на поворотах. Що саме ви їй дозволяли? Надо було бити, так? Да? Отже, ви, ну, наскільки я зрозумів... Така мутна. Я так, ну, не удивлен, що така мать воспитала таку дочь. Взагалі, теж якась така...
Добрий вечір. Ви звинувачуєте себе в тому, що вона стала такою? Да. А в чому ваша помилка? Надо було бути з нею строгішою. Прям на гречку ставить. Людочка, а як ви її виховували? От як ви виховували? Ви кажете, що потрібно було суворіше. Вона у вас навчена була за собою гледіти, щось вам допомагати. Конечно. Вона вміла? Да. Вона все робила під примусом, тільки коли ви говорили, там сама робила. Да. Ну, я уходжу на роботу і там, Юля, ти зробиш оте, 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 я пішла, то що я працювала, вона робила це. Я зрозуміла, я просто, знаєте, поки ми сьогодні… Поки була тут біля мене. Ми сьогодні, коли Зіна прийшла із Леною до студії теж, ми розглядали цю історію, говорили про те, що там Сережа так само, так? Він коли жив поряд із мамою, так? Він коли поряд із близькими, він нібито нормально себе абсолютно поводив, розумієте? Там в нього було прибрано, там було нібито все нормально. Але коли вона від вас відходила, вона починала жити нібито іншим життям. На даний момент, так. Да. При тому, що у вас доволі складні стосунки з вашою донькою Юлею, ви ж все одно взяли на себе виховання Вероніки. Це ж її старша донька, їй 6 років. Чому вона з мамою не живе? Чому вона більше любить жити у вас? Ну, так, як вона каже, вони її обижали. Мама б'є, папа б'є. Я спрашиваю, за що б'є? Здвигує плечима. А ви намагалися з кимось із них поговорити щодо припинення такого насилля? Ви ж, да, напевно, розумієте, ним, що це незаконно. І що говорили, як вони реагували на це? Вона дуже вредна. Ви ж її балуєте, а ми її стараємося воспитувати. Тобто це їх таке виховання? Да. Зараз ви хочете забрати онуків? Да. До себе? Да. А нам покажуть условия? З ким збираєтесь їх виховувати? Зо мною. Так, а ви, Жень, ви? Ну, сужитель, виходить. Співмешканець. Да. Так. Скільки вам років? 24. 24. А скільки Людмилі років? 48. 48. Сильно. Це може різниця? Для мене чимала? Чесно, для мене різниці нема. Опитна. 25 років майже. Ну, опитна, добродушна, сердечна. Ви представляєте, що вона витворяє в кроваті? Ви знаєте, що таке вертольот? Нет, не тот, который летает. Это она такое умеет делать. А техника торнадо? Отлично, понимающая. Вона вам подобається як жінка? А? Як жінка подобається? Конечно. 100%. Ви її кохаєте? А ви як думаєте? Я думаю, кохаєте. Ні, ну я б тут просто так би не сидів. Хочете своїх дітей? Хочу за... Конечно, б вона родила в 52. Брати цих дітей. Тому що діти ні при чому. Я сам воспитувався отчимом, я знаю, як воно. Я розумію чоловіка, який хоче діточок, а одразу трьох, 24 роки вам, вас поряд дружина, громадянська дружина, і стосунки тільки почалися, і одразу трьох дітей. Так, ну, це ж радість. Це 100% радість. Я двох братів воспитав за такого. Ви хочете, щоб у вас були діти. До доньки Людмили в нас дуже багато запитань. А при цьому виховала Юлю саме Людмила. Ви вважаєте, що вона, як мама, буде гарною? Звісно. Вона до дітей ставиться ідеально. Людмила Євгенівна, ви хочете забрати дітей, а ваша донька і її чоловік, до речі, запевняють, що не дадуть вам такої можливості. Юля та Сергій стверджують, що плачуть ночами без дітей і жити без них не можуть. Сьогодні вони приїхали, щоб довести, що люблячі та дбайливі батьки. Давайте їх вислухаємо. Юлія Власенка та Сергій Красноперов. Добрий вечір. Добрий вечір. Сестра Зіна. Угу. І що і ти на телевидіння попала? Вообще чоточка. Вечір у хату. Нормально, он зайшов, конечно. Привіт. Слухайте, ви так... Ну чо, почирикаємо? Почем баланда? Танцьовуючи вийшли, у вас гарний настрій? Нормально. А за дітьми не сумуєте? Сумую. Чому вони не з вами? Ну, їх забрали. Чому? У нас був скандал вдома. Олексій, через сварку батьків забирають дітей? Це що за несенітниця? Шановні батьки, в нас, в Україні, забирають дітей лише в одному випадку, якщо є загроза життю і здоров'ю дітей. Все,
В інших випадках дітей не забирають. Давайте, Сергій, не клеїти дурня, і ви поясните, чому саме? Де чому саме була загроза життю дітей? Ну, їх забрали за те, що було побите скло, і нам сказали, що вони поїдуть на обслідування. Все, окрім битого скла, в вашій квартирі нормально? Ні, там були розкидані речі за те, що малі діти. Ми про одну і ту саму квартиру говоримо, так? Так. Ось це діти зробили цю страшну ванну, цей страшний унітаз, який взагалі не працює. Ось ця брудна постіль, це що взагалі, білизна? Та навіть як можна це назвати білизною? Це навіть не ганчірка, я б машину не витирав такою ганчіркою. Ось все це. Що це за квартира, де живуть троє маленьких дітей? Там ремонт був. Ви просто не з того ракурсу зняли. Був? Да. А хлопаків у ванні вирятували від ремонту. Я вам хочу сказати, що дизайн... А, то были не эти ванные червяки. Это я на рыбалку готовился. Мэру треба відірвати руки. Это у меня бизнес. Опарыша развожу. Как вы можете пояснить наявність хробаків у вашей ванне? Там их не было. Это рыбалка. Вам подкинули службы их? Приезжали, когда представители власти, то есть они этого не сказали. Вы мыете детей в ванне цей? Ванна для них есть отдельная. Там даже две ванных, да? А где она? Пластмассовая. Тазик. А для вас? Добре, для вас. Ви миєте в этой ванной стиральник? Вообще-то стиралась постилка в тот момент. О! Чекайте, там іде грибок зверху. В туалеті оце все. Я мию двері і біля дверей. У мене це не робить прислуга, я роблю це сама. Це миється все, просто миється. У нас є господар і господиня. Я там не господиня. А де ви господиня? Мені там не давали нічого делать. Це як? Мені кричали, що тобто там... Сергію подобалось? Мені постійно упрекали, що там є хазяйка Зіна. Хто попрекав? Серега постійно. Я прошу вибачення, коли кажуть, ти тут не хазяйка, тут хазяйка Зіна. Я розумію, що я не можу там, наприклад, меблі переставити. От я, наприклад, живу не в своїй оселі, і, звичайно, я там, ну, я не пробиваю стіни, тому що я там не хазяйка. Але я там прибираю. Конечно. Я мию унітаз. Який зв'язок між хазяйкою та засранкою? Ну, то, що мені постійно казалося, я сам буду це робити. Але ж він не робить. Вона така, я хочу поубирати. Не трогай. Тут какашка на полу, хай лежить. Ти тут хазяйка? Я хочу, щоб лежала. Бив це сам. Сережа, Юля, чому ви живете разом? Я так розумію, що у вас не все добре. У мене другого варіанту немає. Той варіант, що ви маєте зараз, вас влаштовує? Ну, у мене нема куди піти. Той раз, коли у вас була така сварка, чому ви посварилися? Що відбувалось? То, що вони сиділи з подругою і мене обсуждали. Яка я хренова і так далі. Що це за подруга? Подруга. З чи? З Сергія подруга? Так. Я в окремій кімнаті. Це його коханка? А коли ця подруга до нього прийшла, ви як відреагували? Ми сиділи в одній кімнаті. Потім Аня почала повзати, йому це не понравилось. Він сказав, забирай Аню, йди в другу кімнату. Вас це обурило? Обурило за те, що вони почали мене обсуждати. Що я така хренова, дзвони до Зіни, говори, хай вона її викидає з квартири. Хто це? Ось що. Він. Сергій це казав? Так. Да. Може, треба було не бити посуд і влаштовувати італійську сварку. Може, треба було тихенько зібрати речі і поїхати до своїх рідних разом із дітьми, а він до батька, до мами. Я скажу так, він виганяє тоді, на той момент, з квартири, коли в мене денег немає. Дивіться, так роблять всі покидьки. А я зараз про вас. Я кажу вам. Ви могли попросити гроші в своєї мами чи свого батька? Почувши все це, якби Юля дійсно до вас звернулася, ви б її не прийняли? Юля приїхала б на тиждень, побула б у мене, зодзвонилася б із Сережею і уїхала б назад. Сережа, а чому ви Юлю тоді біля себе тримаєте, якщо ви говорите, що їй тут не місце? Секс? Та ні. Чому? Діти. Діти? Так. Да. Серйозно? Серйозно. І при тому, що вас тримають Слухайте, лише Сережа. Діти? Поряд один з одним. Діти живуть в умовах, де хробаки. Та в них вощі. Ці діти, вибачте, какали паперами, волоссям і пінопластом.
Там вообще пенопласта нет в квартире. Зрозуміло. Тобто в дитину пенопласт запхала служба. Скажіть нам, будь ласка, меню, яким ви харчуєте дітей? Готовит Юля, не я. Що саме ви... Пенопласт по-флотски. Вот. Вареники з бумаги. Вона готує. Картошка жарена. Ладно, вареники із бумаги. Жарена картошка. Да. Юля, в молодшій дитині 1.5 роки? Вона все питань нема. А вона все їсть. На чому картоплю жарили? На електричній. А газ? Газ перекрит. Долги. Чому борги не погасити? А ви працюєте? А зачем? Неофіційно. Скільки ви заробляєте? Ну, до 8 до 10. Тисяч на місяць? Да. Сережа, а чому вам цих грошей не вистачає для того, щоб ви привели в порядок абсолютно все, і плиту, і... Ну, там є 3 наслідника, помимо мене. А до чого тут вони? Я ж запитую про інше. Ви кажете, що ви заробляєте, ну, так? Ну, якби, там прописані діти. Тобто я буду оплачувати тільки за свою сім'ю, але не за них. Та так неможливо, адже ви сплачуєте за квартиру, якою користуєтесь. Тут справа в тому, що ваша теща стверджує, що ви живете на дитячі гроші, на 800 гривень. І я вірю їй. Юль, скільки він приносить грошей? Ну, він працює раз у неділю. Так. Раз в неділю? І то. Я про кошти. І то не завжди. Где-то раз в місяць він працює раз в неділю. Ну, ви поняли. Мені він не дає. Не приносить гроші? Я не віддаю їй. А може він якісь продукти приносить? У вас окремий рахунок в офшорній зоні? Так. Ні. А де ви їх діваєте? Я їх просто сам розпоряджаю. А як ви розпорядилися коштами так, щоб ваші діти були не голодні? Ну, не їдять постійно їду. Коли лікар говорить, що вони не їли. Та слухайте, та в нас є, я просто не можу цю брехню більше слухати, адже в нас є інтерв'ю 5-річної Діани, в якому вона розповідає, як і що відбувалося в їх родині. Вона спілкувалася із психологом. Давайте послухаємо. Ну, якщо мама би зараз прийшла, що би ти їй сказала? Ну, я тут їм печенье. Моя лапочка. Їсть печенье. Тобі тут подобається? Да. А я скажу, я не ела печенье. Почему? Ты же ела печенье. Почему ты не признаешься маме? А если папа услышит, я не скажу. А что случится, если он услышит? Он сказал, нельзя печенье, а не ест. Можешь мне рассказать, что мама покупала? Тебе что мама покупала? Что покупала? Ничего. Я пока себе покупаю себе в лот. І чіпси себе в лот. А що це за історія про те, що ви забороняєте їсти печиво? Ніхто не забороняє. Тобто по факту типу самі жруть, а дітям не дають. Вона бреше? Де ж я можу знати? Дитина на своїй мові каже, що батьки собі купують, мені не купують. Справа не в чіпсах, а справа в тому, що діти хочуть щось собі, а ви купуєте собі і їм не даєте. І не це психолог сидять. Нашого проєкту Вікторія Покладова. Вона животне. Провела із дітьми багато часу. Ну, по-перше, я просто побачила, коли дітей в лікарні, то це для мене був такий жах. Бо Діана, я йшла до дитини 5.5 років. Рівень розвитку цієї дитини десь 2.5 роки. Це максимально. Розумієте, яка затримка? Вона не знає ні одного віршика. Вона каже, мене книжок немає, мені ніхто не читає. Коли я питаю, що ж ти, дитинка, їла? Одного разу нас закрили на балконі, і ми бачили, як вони їли. Ми стукали, нас не пустили. А маленька, вона каже, вона не може бігати, вона повзає. І коли вона щось знаходить, якісь крошки, вона їх їсть, бо їй їсти хочеться. А саме страшне, коли тато посміхається і кричить мамі, бий посуд, йому цікаво, він так розвлікається. Що це таке? Про що психопати. Дитина розповідає? Ну, за балкон я от це перший раз услышав. Це такий вид покарання, замикати на балконі дитину? Це садизм. П'ять рочків при такому розвитку. На балконі розвитку. Він міг мене закрити. Було таке. Він закривав мене на балконі. Діти стали возле мене. Взимку? То та може, ні, коли вас ні. Не було у квартирі, він таке з дітьми робив? А які слова папа тобі говорить, мамі говорить? Говорить ласкаві слова. Які? Дурочка. Це ласкаве слово. Зашибись. Ти мені розказувала, що папа тебе бив. Так Аню бив по голові. А можеш от на мишці показати, як папа бив Анечку? І зараз я дивлюся на Юлю. Це дійсно було. Тому я хочу від вас почути коментар. Чому?
не знаю. Может, это без меня было? По голове или еще что-то? Зараз вас видає ваша громадянська дружина. Вона плаче, тому що розуміє, що це було. Юля, він бив дітей? Аню, да, по голові бив. Які півтора роки, так? А за що він це робив? Дітей набрала, його речі. Він бив по голові постійно. Які речі? Ну, любі. Його віщі не за. І за це треба бити по голові? Ніж, це був формальний привід, щоб вимістити свою агресію. Так, взагалом, чоловіки не поступають. Зін, вам взагалі як ця інформація, що ми зараз чуємо? Це ж ваш братик, якого ви опікали. Слышу. Во-первых, Юля тоже бьет детей. Он, я не знала, что он бьет детей, честно. Да, я не знала. Я вообще думала, что у нас такой брат вообще это... Ну, зараз вы это знаете. И что? И як вам це? Как мама может разрешить, чтобы били детей? Как мама, блядь? Ты скажи за брата своего. Как мама? Да, если бы моих били, я бы придавила. Так вы же на початку говорили, что только вона била, а він захищав. Угу. Но мне соседка сказала. Мне так соседка сказала. Вот тоже этот... Як захищав? Ви говорили, що він сказав, не бий дітей. Юля говорила, да, мені говорила соседка. А зараз соседка. Ви говорите, тоже що вона сестра. Дозволяла бити. А як це відбувалося? Він відходив і казав, можна я вдарю? Бий. Так було? Тебе засадю, а тебе лишу в материнство. Батьки називаються. Скоти. І те, що ви... Красавчик! Вот тому чуваку, который любит женщин постарше, лайк не глядя. Ну, по крайней мере, надеюсь, он реально не такой. Вот хорошо сказал. Зараз робите, ви несете вдвох відповідальність. Вдвох. І не треба казати, хтось мене не пускав, а хтось мене провокував, вона істеричка. Ви вдвох насолоджуєтеся цим, у вас вампіризм взаємовигідний, розумієте? І коли ви кажете, що вам діти потрібні, вони так само будуть рости і так само будуть виховувати потім своїх дітей, якщо доживуть при таких умовах. І що вона беременна неізвісно від кого? Вагітна зараз? Вагітна. Який термін зараз? 4 місяці. І хто батько? Серега. Сергій. Точно? Це доказати треба. Доказати оба? О, так вона ж не виходить з дому ніколи. Ви вона 2 місяці прожила у папи, без мене. Вона виїжджала на 2 місяці к папі. Ну так було. Тобто ви ставите під сумнів, що це ваша дитина? Ну це треба доказувати. Я у тебе питала за цю вагітність? Да. Питала? Я вас питала, що ви робите? Я вам за це казала? І за Аню казала? Казала, що, може, б не спішили, а пожили і подивилися, що у вас вийде. Ну, що ти сидиш, мені у вас улибаєшся? Я не улибаюся. А що? Що ти робиш? Людмила, для вас це шок. Ви не знали, що Юля вагітна? Ні. А які... Вони мені сказали, що вона не вагітна. Не підтвердилось. Мені так же само сказали. Мені так же, да. Мені сказали, що вона прийшла. Глаза, вона мені в глаза, коли я їй передавала передачку, я у неї спитала, Юля, це правда? Ти вагітна, ти мені ще раз це скажи, хоча я питала по телефону. Значить, у вас хороше довірительне відношення з дочкою. От що показує. Вона сказала, що це був п'яний бред. Юля, що ви плануєте робити з дитиною, яка народиться? Чи, можливо, ви маєте намір вбити її ще до народження? Да. Ви хочете зробити аборт? Да. На 4 місяця? 4 місяці? Та взагалі можна і 8 місяців зробити, наприклад. Ума палата просто. Розумієте, що? Ви розумієте, що цей аборт по кускам будуть різати? Той да плод і видяло. Та ніхто не зробить. Так, ж... да, це вже срок 4 місяці. Ну, ну це протизаконно. З усього, що я почув в цій студії... Ну, типа, одне діло, там, не знаю, замерзшая беременность і так далі. Ну, вона, значить, буде питатися зробити так, щоб він в животі погиб. Там. Ну, ну, це жесть. Я зрозумів одне, що... Діти вам не потрібні. Єдине, що мене тішить в усій цій складній ситуації, це те, що дітки зараз у цілковитій безпеці. Вони у теплі, нагодовані, їм приносять смаколики, випуск, вони їх звісно, їдять, да. З ними граються і розвивають діточок. Адже дітки зараз у дитячій лікарні. Давайте подивимось, як вони там живуть. На даний ну, точно час це лучше, вся п'ята доба, коли діти перебувають у нас в лікарні. 5 днів. За цей час діти ні разу не згадували про маму і не просилися додому. Вони не плакали, не кликали маму. Психоемоційний стан у них
рівний, спокійний, дітки сплять спокійно, реагують на оточуючих спокійно, граються, спілкуються з іншими дітьми. Старша дівчинка, вона більш спокійна, а от молодша непосидюча. Вона весь час намагається кудись втекти, особливо з кроватки, в якій вона знаходиться. Діти отримують якесь окреме харчування зараз? У нас триразове харчування в лікарні, але дітки були такі голодні, що ми додатково на них виписали харчування, тому що вони постійно хочуть щось їсти, і у них в палаті є то яблучко, то печінка. Я сподіваюся, що у ваших дітей буде шанс на щасливе життя не з вами. Я хочу звернутися до служби у справах дітей. Ви прогавили старших дітей. Зробіть все, щоб новонароджена дитина не наражалась з такими батьками на небезпеку. Ну, якщо вона сама ще не зробила проблему, тому що нерожденному ребенку. Маленькі сестрички Аня та Діана досі перебувають у Дніпропетровській лікарні. За півтора тижні батьки так і не відвідали дівчаток. Тому служба у справах дітей Петриківського району прийняла неоднозначне рішення – віддати усіх трьох дітей тимчасово під опіку бабусі. І це попри те, що жінка не має необхідних умов для проживання. Бабуся зобов'язується, що вона там за місяць… От мені теж хотілося бачити, в яких условиях живе бабуся. …два повністю умови проживання приведе до порядку для достойного проживання. Короче, там, я так понимаю, теж весело, да? …трьох дітей. До родини бабусі буде представлено фахівця з соціальної роботи, який буде відвідувати її щотижнево і надавати допомогу, яка їй буде необхідна в вихованні цих дітей. Щодо питання, чи позбавляти Юлю батьківських прав, а нам не показали, знаєте, було б хорошо, аби оцінити, які там условия. Служба обіцяє вирішити це найближчим часом. Ну, я думаю, за 2-3 тижні документи ми зберемо і буде розглядатися на засіданні органу опіки та піклування про позбавлення її батьківських прав. Та, випуск, звісно, трешовенький. Хоча, якщо бабушка так свою дочь воспитала, ну, такий собі, звісно, варіант. Ну, ясно, що тут скажуть, лучше, як би буває, там, з родним чоловіком, чим в дитячому домі. Тут, знаєте, така палка на двох концах. Ну, це треш. Жесть какая просто. Что скажете? С радостью прочитаю ваши комментарии, ваши мысли. И заглядывайте на канал Мишани. Мишаня тоже снимает «Один за всех» и другие шоу. И увидимся в новых выпусках. Всем пока!